Мамусечка, я знаю, що ти дуже переживаєш і хочеш, щоб я була в порядку. Але я буду в порядку тоді, коли я буду корисною, коли я зможу робити щось для країни і взагалі. Тільки що ми відвезли допомогу в військовий госпіталь. Все буде добре, ріднесенька. Я так себе почуваю живою і корисною. Все, берегите себя. До встречи. Удачи вам. У них сегодня много развозки, Мишель. Они затарили полную машину, видишь? И будет ехать там, где бомбят. Ой, боженька, помоги нам. Направо и прямо. Себе я називати не буду. 4 березня на Києво-Миронській в Бучі вбили 3 молодих людей. Я зібрав все, що зміг, скину вам усе, що зібрав. Знайдіть, хто це зробив. Чоловік, який телефонував нам, знайшов нас після того, як ми розповіли історію сім'ї Чикмарьових, вбитої російськими десантниками. Він зібрав докази чергового воєнного злочину росіян і передав їх нам. Хвилина за хвилиною ми відтворимо події на відрізку однієї з вулиць, одного конкретного дня, в одному сповненому жахів війни місті. Ми повертались у Бучу. Просим вас сохранять спокойствие, спуститься по лестничной клетке на первый этаж и выйти на улицу. Це не що інше, як геноцид українців. І докази цього мають бути чітко зафіксовані. Bodies lying in the streets before Russian troops withdrew. As Russian forces retreat from the area north of Kiev, in their wake, scenes of utter destruction. Про жахіття, які вчинили росіяни в Бучі, ще довго свідчитимуть вулиці цього розбитого обстрілами містечка всього за 20 кілометрів від Києва. Ну, когда родился Сережка, вообще мир исчез. Вообще мир исчез. Остался Сергей. И он был таким моим, что просто невероятно. Он же очень поздний у нас ребенок. Очень поздний. Поэтому мы понимали, что мы уйдем, он останется, и надо было как-то подготовить его к жизни. Вот ему годик, а у него уже кроссовки были на липучках. Это вообще невероятная красота, дубленка. И вот идем мы в магазин какой-то, поехали. Выходим из магазина, он в этой дубленке, в кроссовках и держит ключи, а еще ходит плохо. Идет вот так, ручки вперед, и ключи от машины у него, сигнализации тут висят. И вот он вот так идет. Идут ребята, вышли из машины. Я говорю, какой крутой малек. И вот он у нас с тех пор, вот малек. Я же говорю, у меня в телефоне вот малек написан. Он долго себя искал. Достаточно долго, но он занимался машинами все время. Что-то вот он с машинами. И когда он пришел, сказал, мама, я продал свою машину для того, чтобы мы с другом станцию купили. Ну что ж, продал. Он очень рано начал водить машину, папа его научил. Еще, наверное, лет 10 ему было. И водил он так хорошо. А потом, ну, я не знаю, у него другого ничего не было. У него вот в 25 лет, а у него еще машинки стоят в комнате. Вона народилась в Рівненській області. Досить спокійною дитиною росла.
Займалась танцями, займалась музикою, грала на фортепіано. Ось дуже багато виступала сценічно. Тобто, я була класним керівником, у мене був клас, і теж була можливість подорожувати. Тобто я постійно брала себе в подорожі. Вона дуже любила подорожувати. Треба в Одесу, добре сіли, поїхали в Одесу. Треба в Дніпро, добре сіли, поїхали в Дніпро. Тобто Полтава, Вінниця, я не знаю, там в неї такий кілометраж пробігу на її автівці. Там просто Настя росла в такій спокійній обстановці. Ось. Але коли закінчила школу, і в нас став вибір університету, я пропонувала, я так пам'ятаю той момент, я пропонувала, кажу, Настя, може давай там в Тернопіль спробуємо поступати, чи в Рівне, чи в Франківськ. Мама, ні, я буду поступати в Київ. Це не було. Тобто вона вже в свої 16 років, вона розуміла, чого вона хоче, і як вона хоче, і яким шляхом, тобто це досягається. Це і 10 років вона постійно була в Києві, можна сказати. І коли закінчила університет, каже, мам, я свій дочірній обов'язок виконала, тепер я буду займатися тим, чим я хочу. І так вона пішла в сферу IT, вона отримала посаду, яку ніхто не очікував, що вона її отримає. А моя дівчинка все-таки це зробила. Вона була просто в захваті. Я така була горда за нею. Какие эмоции крутые. Сейчас полетаешь, я на тебя посмотрю. Не, круто. Ты просто летишь и понимаешь, вот земля, черт знает где, и ты просто сидишь в этом самом... Я видела там такие пируэты, конечно. Да, попроси, чтобы тебя покрутили. Очень крутая тема. Він не з таких бешкетників, знаєте, хлопців, хто там щось там може дратися або ще щось. Він такий спокійний хлопчик був. І коли ми переїхали просто з одного району в інший, це йому було 6 років. Він пішов в садок новий. І я через тиждень приходжу, мені вихователька каже, Наталя Миколаївна, поговоріть, будь ласка, з Максимом. Я думаю, боже, моя дитина, мабуть, плаче. Я кажу, що він робить? Вона каже, він на уроках сміється. За ними сміється вся група, вихователька. Вона каже, я не можу спинитися, ми сміємося всі разом. Тобто він вчився в Києві і тут і залишився працювати. Тому останнє місце роботи його було «Зміст», бар. І він, знаєте, була робота, і вона йому дуже подобалась. Додому він приїжджав в Мелітополь рідко, але коли він приїхав, у нас завжди було повно друзів. То мама до мене прийде, друзі, добре, скільки 5, поки проходить година-2. Буде трохи більше, скільки 10. А убирать кто будет? Для нього сім'я була найголовне. І він вважав, що для сім'ї потрібно робити все. Він така людина був. Він завжди підтримував. Міг там добре слово сказати, десь підтримати, десь під'їхати. Тобто, незважаючи на свої якісь справи, якщо хтось потребував допомоги, то він один з перших, хто завжди приходив. Він завжди посміхався. Все добре. Обстоятельства требуют от вас решительных и незамедлительных действий.
Сережа очень хотел, чтобы мы выехали из Бучи. Очень просил нас практически каждый день, чтобы мы выехали. Наверное, донецкая ситуация меня расслабила. Там же центр не трогали. А так люди себе живут и живут. И когда уже, конечно, стало понятно, что это война, я даже предположить не могла, что они так быстро дойдут до Києва. 24 лютого в нас війська в Мелітополі були вже зранку, тобто це була 8:30 або ще навіть раніше. Дуже поганий був зв'язок з самого початку, перебої з інтернетом, тобто інтернет з'являвся або дуже вранці рано, або ночі. Я на той момент перебувала в Баку, ну і, звичайно, на протязі цього дня я навіть намагалася вже якось організувати свою поїздку до Києва. Ось, ну, але Настя мені сказала: мам, не вздумай, тому що уяви собі на секундочку, якби я була в безпеці, а ти була в Києві, ти б хотіла, щоб я приїхала. Ось ці слова, вони мене, звичайно, спинили. Я хотіла мало не щосекунди телефонувати, але Настя каже: мам, давай трошечки спинися, тому що я теж хвилююся, мені теж страшно. Ми домовилися так, щогодини списуватися. Настя мені почала присилати відео, де вона вже була за кермом. Ось ці почалися і перші волонтерські походи, спочатку в садочок. Ну, це видно, її дуже... Видно було, що це її дуже вразило. Можливо, в той момент вона перестала бути для мене маленькою. І я зрозуміла, що це людина з власною позицією, з власним вибором. Про волонтерство, я дізнавалася точно так же з його або інстаграму друзів. Так, все, благодаря Настюхе, пока Леха уехал на пикапчике инсулин отвозить, мы тут с Настюхой хоботнулись, привезли вторую партию. Так що все красиво, все чітко. Для нас це було, знаєте, так повинно бути. Якщо треба допомогти, то треба допомагати. Дали свет, я испекла хлеба, потому что он говорит: мама, приедут мои знакомые. Я говорю: Сережа, не приезжай, такой горячий парень. Он говорит: мам, не-не-не, приедут люди-специалисты, которые знают, чтобы, мол, лекарства тебе привезти. Он же мне не говорил, что он волонтерил, что он ездил куда-то, потому что я ж надеялась, что он в безопасности в Киеве. Сыночек, ты где? В Киеве. Буча. Ранок 4 березня. Вулиця Києво-Мироцька. Сюди російські окупанти ще не заходили. О 9 ранку ситуація різко змінюється. Дев'ята 11 – це початок Києво-Мироцької. Камера спостереження фіксує бойові машини десанту, які заходять у Бучу. В цей час Настя, Максим і Сергій збираються в дорогу з села Гатне під Києвом. Необхідність виникла доставити їжу в притулок для тварин. Перед тим вона мені вранці відправила відео. Так, у нас тут операція перегрузити все в більш вместительную и проходимую машину, так чтобы мы точно проехали в Ірпінь. Дійсно, машина була весь багажник загружений, і ще половина салона. Це все було загружено цими кормами для собак. У них сегодня много развозки, Мишель. Они затарили полную машину, видишь? И будет ехать там, где бомбят. Коротеньке відео прислала і все, і після того вже зв'язку не було. У цей час на вулиці Києво-Мироцькій чути звуки пострілів. Мешканці навколишніх будинків ховаються. Сім'ї Асаулових діти залишили доглядати 2 онуків, сподіваючись, що у Бучі буде безпечно. Він взагалі казав мені: якби оце не ви з малими, я піду воювати. Я говорю: Боже, тобі 64 роки, куди ти підеш? Я говорю: як ти нас бросиш, якщо ми з внуками? Стреляли сильно. И мы спрятались там в баню, там более закрыто, а муж тут спал. И мы когда вышли утром, и у нас тут горело.
оттуда горело что-то, и здесь горело. Чоловік Ірини Асаулової Володимир помітив полум'я навпроти будинку. Ось фото з його телефону. Це горить розстріляний Mitsubishi Eclipse. Водій цього автомобіля, літній чоловік, отримав поранення, але зміг утекти. Ірина з Володимиром про це не знали. Он говорит, я пойду посмотрю. Я пойду посмотрю, потому что, может, люди горят. Может, там помощь нужна, вы понимаешь? Він вийшов. И такое впечатление, ну, автоматно, не автоматна очередь, я не знаю. Но я в этот момент я поняла, что его вбили. Я не знаю почему, но вот интуиция. Я поняла, что его вбили. Вот. Я думаю, що приціли. Це і снайпер, тому що в голову зразу. Не цілились ні в руку, ні в ногу, а зразу в голову, тобто зразу вбити чоловіка. Перед загибелю Володимир встиг зняти не лише охоплене вогнем цивільне авто, але й російські бойові машини десанту, шлях яким перегородив екскаватор. Ці фото збереглися у розбитому телефоні, і їх вдалося відновити. Фото зроблене о 10:42. Вдалині за екскаватором і військовою технікою видно зелену пляму, а ще далі ледь помітний магазин. Це місце стане ключовим у нашому розслідуванні. На звичайному магазинчику на Києво-Мироцькій були встановлені досить якісні камери відеоспостереження, і ми отримали відео з них. На відео російські військові. 5 людей з білими пов'язками і георгіївськими стрічками оглядають місцевість, зупиняються біля магазина. Один з них пригощається морозивом і пригощає інших. Військові йдуть. Минає трохи більше хвилини, і камера фіксує першу бойову машину десанту. У цей час зникає електрика. Час на відео 11:23. Отже, 9:11. Склади на в'їзді був Бучу. На Києво-Мироцький. Києво-Мироцьку умовно малюємо, от як рівно було. Далі у нас відео з камер спостереження магазину. І цей магазин розташований між будинком Володимира, де його вбили, і оцими складами. Вона о 11:20 фіксує російських військових. Ну, тоді якось нелогічно виходить, 11:20 вони з'являються тільки на камері, і якщо ми знаємо, що в 10:42 Володимир робив фото. Чи могли вони сюди пройти, минувши камеру спостереження на магазині з якоїсь іншої бічної вулиці? Ми спілкувалися з людьми, які живуть тут на цій вулиці, і вони всі нам повідомили, що російські військові йшли саме цією прямою вулицею. Словом, у нас загадка з цим часом. Ішли звідси, сюди, на мобільному час точно показую. Тут 10:42 зроблене фото. Минають магазин, вони, якщо вірити часу на камерах спостереження, в 11:20. Що нелогічно. Ну, зовсім нелогічно. Треба подивитися відео за попередні дні і з'ясувати графік роботи магазину. Опитали людей, власницю магазину, продавчиню і тютю Галю, яка живе за магазином і пече для магазину пиріжки. Вони кажуть, що магазин в лютому, ну і взагалі в зимовий час, працював з 8 ранку до 20-ї вечора. Ми беремо запис за 17 лютого на відео. 9:04 магазин ще не відкритий. Може, подивимося ще відео за інші дні? А беремо за інший день. Магазин закривається, ми знаємо, о 8 вечора, так? Угу. І або ця жінка дуже сумлінна, оскільки прийшла на годину пізніше. На годину пізніше йде, або все-таки годинник показує неправильний час. Єдине пояснення, чому так могло статись, це те, що годинник не перевели. Восени? Так, восени, просто він працює за літнім ще часом. Ну і тоді все стає логічно. Тобто вони о 10:20 заходять приблизно до магазину і протягом 20 хвилин двічі стріляють щонайменше. Вот мы едем, вон там все лежит, все эти корма. Поехали на более проходимом автомобиле, поэтому будем держать вас в курсе. Коли Володимир робив останнє у своєму житті фото, друзі Настя, Максим і Сергій їхали з Гатного через стоянку до Бучі. В Бучі на Києво-Мироцькій
Проживали чи проживають, чи проживали батьки Сергія. Ну, я думаю, це було їхнє спільне рішення заїхати до Сергієвих батьків. Включилася до інтернету, і я йому написала, як справи, де ви. Він мені написав, все добре, ми у безпеці, допомагаємо по місцевості. Настя знімала на відео шлях до Києво-Мироцької. Останні кадри зняті біля місцевого супермаркету. Сергій за кермом, Максим поруч на пасажирському сидінні. За ним сама Настя. Автівка повертає на Києво-Мироцьку об 11:43. До будинку Устименків залишалося менше кілометра. Це 2-3 хвилини на авто. Друзі не знають, що попереду стоять росіяни, а перед будинком батьків Сергія уже вбили людину і розстріляли автомобіль. Здесь стояла у меня икона, свеча, я начала молиться. Икона упала на свечу, свечу погасила. Я так закричала, потому что я поняла, что Сережки нет. Но я все равно продолжала звонить на телефон. Потом все утихло, я опять начала звонить, и в трубку сосед взял. Это не сынок. Сынок лежит возле моего порога, возле нашей калитки. Ну вот мы и выскочили с отцом. Мы побежали вниз, потому что там какая-то машина сгоревшая стояла. И лежал человек. Но это оказался сосед. Ну, потом развернулись. Уже увидели и машину, и детей. Но они уже пролежали несколько часов. Я попробовала его потянуть я не могла. Я думала хотя бы забрать, ну, чтобы он не лежал на дороге, думаю, раздавит. И я увидела этих самых, вверх глянула, увидела соседей. Я пошла к ним, а у них еще большее горе. Они как раз загружали своих детей на тачку. Я попросилась, я говорю, вы мне поможете, чтобы это, ну, чтобы хотя бы мужа занести во двор хотя бы. Подожди, говорит, мы своих занесем. Когда родился Сергей, Валерий было 41. И, конечно, счастье. Мальчик родился. Это вообще нереальное было. И вот он его брал на руки, вот всегда вот так. Головку ложил на руки, а ножками он убирался ему в живот. И вот ходит он с ним вот так вот, любуется. И вот он его взял на руки, занес 4 числа. Я почала писати, я почала дзвонити, телефон не відповідав. Така була тишина. Ну і вже ввечері, пізно ввечері, мене набрала її подруга. Ось таким чином я дізналася всю історію. Я їм почала дзвонити десь о 2-3 годині, а вже в 4 мені подзвонила його колишня дівчина і сказала, що машину розстріляли. Ну, подробиць ми ще не знали. Як це сталося? Як могли цивільних людей розстріляти? Розумієте? Це такий шок був. Як? Ну, вони не їхали на чомусь там, на танку, розумієте? Вони їхали на машині. Значить, був такий наказ, значить, людям дали, військовим, там, добро це робити. Робіть, що хочете. Гвалтуйте, вбивайте, мародерте, закатовуйте. Значить, їм це дозволили. Я ушла из Донецка, и я потеряла тут, догнали, тут нашли, тут убили. Он же не пришел к ним домой. Они же пришли к нему домой и под домом его убили. Максим був в шапочці з бомбончиком, у нас є світла курточка, дівчина. Видно, що це дівчина, в неї розпущене довге волосся.
Тобто люди без камуфляжу, без якогось, скажімо, без нічого, що вказувало якусь військову приналежність чи ще щось. Просто цивільна машина з 3 молодими людьми, пасажирами. Тобто це не загроза військова. Просто їхали діти. І все. Максим отримав кульове поранення прямо в голову на місці. Настя встигла вискочити, але її розстріляли ноги, і вона впала. Сергій теж вискочив з машини, прикрив Настю собою. Їх просто добили. Они зашли, а у меня, я повесила сразу же черную ленту на калитку. А они же требовали, чтобы мы вешали белые. Вот. И почему у вас висит черная? Я говорю, так вы же вот зайдите, посмотрите. Почему она у меня висит? 3 детей лежит убитых. Они говорят, какие дети? Я говорю, наши дети. Расстреляли. Говорит, а кто? Я говорю, как кто? Ну, наверное, же вы. Кто их расстрелял? Я каждому ребенку написала фамилию, имя, отчество, дату рождения и написала расстрелян 4 марта 2022 года. Потому что если бы нас расстреляли, что было вполне возможно. Если бы нас разбомбили, что тоже было вполне возможно. И я не хотела, чтобы дети остались неопознанными. У каждого на груди, под курточкой, у Настеньки под пиджачком лежала такая папочка. У каждого. Потому что я не рассчитывала остаться живой. Людина, яка стріляла, наприклад, Максима, так, це швидше за все, це не була автоматна черга. Тобто це не випадкова куля, так? Ця куля була ціленаправлена прямо в голову людей. Тобто це абсолютно свідомо, абсолютно з розумінням того, що вони роблять, свідоме, абсолютно свідоме знищення. Свідомий абсолютно розстріл. Нема ні виправдання, ні якогось пояснення тут взагалі. Російські військові, яких зафіксувала камера магазину на Києво-Мироцькій незадовго до вбивств Володимира, Максима, Сергія та Насті, можливо, і не тиснули на гачок. Втім, сам факт перебування цієї п'ятірки там може свідчити про їхню причетність до злочину, а також вказувати на підрозділ, військовослужбовці якого за менш як 1,5 години на відрізку однієї вулиці в Бучі вбили 4 людей і поранили ще 1 чоловіка. За допомогою штучного інтелекту ми розпізнавали обличчя росіян на відео. І єдиний, хто видавався найбільш схожим – це ось цей чоловік. Це 23-річний Давід Макаренко з Північної Осетії. З соцмереж Давіда та його родичів ми знаємо, що військову форму він одягнув ще у дитинстві, а у 21 рік пішов на строкову службу. Сім'я Давіда пишається його службою у десантних військах. Товариші по службі Давіда публікували чимало фото і відео з армійських буднів, які вказують, що він проходив службу у 104-му гвардійському десантно-штурмовому полку з місцем дислокації у селі Черьоха, неподалік Пскова. На одному з відео з навчань десантників, опублікованому у липні 21-го, видно і самого Давіда. Ми показували фото десантника Давіда Макаренка бучанцям. Кілька людей бачили його у місті. Ця пара спостерігала за Давідом кілька годин. Під час коридору був такий персонаж, схожий на нього. Хіба що, можливо, була інша зброя. Теж був АК, але, здається, був інший приклад. Це те, що мене трохи збиває. Але схожі оці виразні брови та очі,
Був вгашений, не знаю чим. Наркотики, алкоголь, я Ну, тобто не виглядав як адекватна до очей людина. не придивлявся. Угу. Розповідав, що там Людина, Київ, яка взагалі не розуміє, що таке зброя, він, якщо ви уявляєте, він брав автомат, впирав собі стволом в ногу, спирався на нього так. Так, розповідав, що Янукович класний президент і чого ми його вигнали взагалі, що ми тут всі дурні. Казав, ой, ви ж не переживайте, ми тут зараз порядки наведемо, там все буде добре. Так. Ну, щось таке. Я б хотіла просто, щоб не те, що знати, хто це зробив. Я б хотіла знати, хто виховав цю людину, хто був поряд, які вчителі цю людину вчили, хто був поряд, як виглядає його мама. Не в очі їй подивіться, подивитись я не хочу. Але я хочу, щоб інші подивилися на тих, хто виховав, на тих, хто десь підтримував. Це мати Давіда Макаренка Соф'я Цараєвна, вихователька дитсадка. Телефонуємо до неї, представляючись працівниками військкомату. Наша мета – з'ясувати, чи брав Давід участь у війні і в якому саме десантному полку він служив. У меня вопрос. У меня почему-то Давид Анатольевич, сын ваш, в списках значится. На списках на призыв, да, на призыв. А он же в армии был. Уже был, да? Да, конечно. Подождите, надо... Он и по контракту был. И он уволился с этого, прервал контракт. Но документы еще в военкомат не пришли. А какой город, где служил? В Пскове он служил. 76-я дивизия. Он в Черехе был, в 104-м полку, правильно? По-моему, да, Череха, да. Он там на контракте был, где и срочку проходил? Он и срочку там прошел, и контракт. В том же полку, правильно? Да. Все, срочка у него 104-й, значит 104-й полк. Отже, один з тих, кого ми бачимо на відео, ймовірно, таки Давід Макаренка, військовослужбовець 104-го полка з-під Пскова. Щоб підтвердити його перебування у Бучі на місці розстрілу цивільних і спробувати дізнатися, хто був там з ним, телефонуємо йому самому, трохи змінюючи легенду. Давид Анатольевич, по поводу событий 4 марта 2022 года в Буче, на улице Киево-Миродской. Вы туда зашли в 9 часов 11 минут со стороны села Миродского. В 10:23 вы попали на видео с камер наблюдения. После этого в короткое время была расстреляна гражданская машина «Эклипс», а в 10:42 был расстрелян мужчина. В 11:45 была расстреляна группа молодых гражданских в машине. Скажите, пожалуйста, вы причастны к этим расстрелам? Кто стрелял в тот момент? Видео, можно посмотреть видео? Это видео. А доказательства можно? Так откуда я могу знать, что вы мороженое в магазине по дороге с места входа в Бучу до места расстрела, до экскаватора брали, если у меня нет этих доказательств? Вы Давид, видели? Конечно, видела. Но зачем я буду вам его показывать? Я спрашиваю, кто стрелял в тот момент? Зачем? Насчет этого я не могу сказать, потому что я с 2 сержантами пошел на другую улицу. Сержантом Дармаграем в причастии он со мной был. И еще один сержант, который погиб. Как его фамилия? Я фамилию не помню, он был с 5-й роты, командир отделения гранатометно... Я не помню, он командир отделения А Дармаграй с какой роты? Дармаграй, он по штату на полигоне числится. Он до сих пор служит. Это все 104-го полка были? Да. Все 104-го полка. За нами шел подполковник Досигаев, царство ему небесное. Прямо по этой улице шел, что ли? Да, с нами он шел.
Мы завернули прочесывать улицу, я не помню, как улица называется, они пошли по левой улице, мы пошли по правой улице. А кто пошел к экскаватору, Давид? Мы к экскаватору не подходили, я не могу знать, кто подходил. Посмотрите, Давид, но если вы на видео в 10:23, а в 10:42 уже мужчина расстрелян, а вы первые, кто заходил туда, на Киево-Миродскую. Я не знаю, какой танк был, БМД-4М. Я не знаю, чей это танк был. Они открыли огонь сперва по экскаватору, потому что была вероятность, что он заминирован, потому что он нам преграждал дорогу. И я не знаю, кто по нему стрелял, но мы завернули на другую улицу, я вам еще повторяю. А прямо пошла вся рота, часть роты. Я не говорю, что вся рота, а часть роты. Это какая рота? Какая рота? Пятая рота. Пятая плюс еще 6-я рота. С подполковником, да? Да, с подполковником Досигаевым. Я поняла, я вам видео сброшу. 2-го батальона 104-го полка. За твердженнями Давіда, сам він до розстрілів не причетний, адже звернув на вулицю праворуч. Щоправда, він написав нам, що подальші розмови лише після його спілкування з адвокатом. Ми встановили сержанта Дармограя. Досі в десантних військах Росії несе службу 39-річний Євгеній Дармограй. Другим сержантом, ім'я якого Давід не міг пригадати, ймовірно, був Георгій Бурдулі, який встиг повоювати і в Сирії. Він, як і Давід, уродженець Північної Осетії, житель Подмосков'я. 23-річний командир відділення гвардії сержант, військовослужбовець 104-го полку, як повідомляють у російських ЗМІ, загинув 21 березня 2022 року від кульового поранення в Україні. Вони всі – це нація рабів, бо це не ми вирішуємо, це там політики вирішують. І коли я питаю, а чи політики це стріляли в мого сина? Чи це стріляла людина, в якій є ім'я, прізвище? Це людина робила, конкретна людина. Неможливо народжувати дітей і виховувати їх такими, як вони. Це не повинно бути. У них життя повинно скінчитися. Вони так і не зрозуміють, що вони наробили. На відео з камер спостереження магазину один з військових має значно краще екіпірування, рацію та бінокль. Ми одразу припускали, що це офіцер. У мережі ми знайшли кілька десятків фото підполковника Досігаєва, порівнювали його з зображеннями ймовірного офіцера на відео і дійшли до висновку, що на відео сам командир 2-го батальйону 104-го полку 76-ї дивізії Олександр Досігаєв, якого згадував Давід Макаренко. Про перебування цього командира в Бучі свідчать і українські джерела, і спогади тих, з ким він служив. Підполковник Досігаєв – одна з кривавих російських зірок цієї війни, учасник парадів, переможець конкурсів і один з тих, хто командував десантниками у Бучі. Герой Росії. Посмертно. Олександр Досігаєв загинув у травні 22-го року в Україні. За свідченнями російського десантника Макаренка, саме Досігаєв вранці 4 березня повів 5-ту і 6-ту роти 104-го гвардійського десантно-штурмового полку до місця на вулиці Києво-Миродській, того місця, з якого прицільно стріляли і вбили 4 цивільних людей. Людей, які не становили жодної загрози для озброєних військових на БМД. А ще у розслідуванні Буча-22 ми довели причетність десантників з цього ж полку до розстрілу сім'ї Чикмарьових та їхніх сусідів на сусідній з Києво-Миродської вулиці наступного дня. Росія пишається своїми катами, а українські правоохоронці отримують від нас набір доказів причетності ще живих десантників до розстрілів цивільних. Отримають і, сподіваємось, зроблять усе, щоб злочинці, якщо і не потрапили за ґрати, то уже не мали жодних шансів пересуватись світом, їздити на відпочинок і постійно жили в очікуванні затримання і покарання. Это единственное, что меня держит на этой земле. А именно ожидание того, что они будут наказаны. Причем наказаны как положено. Я вырастила ребенка, который даже кошку ни разу не пнул. А пришла какая-то сволочь, мразь, дрянь и просто его застрелила в спину.
Звісно, що він дуже дорослий. А в мене таке враження, що ти був якоюсь такою цільною картинкою, тоді тебе просто наполовину стерли. Я була світлом для дуже багатьох людей. Я її так називаю тепер для себе світло. Я так її бачу, що вона перетворилася в світло. Просто світло і все. Зірочка.